Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша команда послідовно підтримує всі рішення, які дозволять Україні отримати незалежну помісну церкву. Тому що українська церква, українська мова, українська армія – це підвалини фундаменту незалежної держави. Але ми категорично заперечуємо проти того, що нинішня влада, президент Порошенко, перетворили питання церкви, питання Томоса на принизливу, цинічну політтехнологію для того, щоб утриматися Порошенку в президентському кріслі. Коли вся країна бачить ці бігборди Порошенка з Томосом, коли президент Порошенко по всій країні їздить проповіді, у храмах читає, я хочу Порошенку нагадати, Христос торговців виганяв із храмів. Шкода, що сьогодні немає людей, які б вигнали Порошенка з храма, коли він веде там політичну агітацію. Історичне питання отримання Україною, Українською церквою незалежності, отримання Томосу, Петро Порошенко цинічно експлуатує і використовує як декорацію до своєї виборчої кампанії. Я хотів би нагадати всім священнослужителям, у тому числі і владиці Епіфанію, якого ми поважаємо, що до церкви ходять не лише виборці Порошенка, а до церкви ходять українці, незалежно від кого, за кого голосують. І тому робити політику на історичних питаннях, на церкві, на Томосі, це принижує церкву і ускладнює процес відновлення і становлення української церкви. Я радив би президенту Порошенку замість поїздок із Томосом перекласти на українську мову меморандум з Міжнародним валютним фондом і з ним їздити по Україні і показати українцям, яке ярмо ви повісили на шию кожної людини. Тарифи, принизливі ціни, принизливі зарплати і пенсії. Країні треба відновлення економіки, країні треба робочі місця, країні... 30 секунд. Країні треба зарплати і пенсії, країні треба незалежна українська церква, і Україні треба чесна влада, яка не паразитуватиме на питаннях церкви, на питаннях Томоса, коли не має сказати більше нічого іншого. Я звертаюсь до Петра Порошенка, припиніть нещадно, цинічно експлуатувати ці церковні питання. Я прошу всіх колег заходити в зал, і колеги, хочу на...